Warrior Games – змагання серед ветеранів, що отримали поранення за час виконання військових обов'язків. Організовують змагання щодва роки. Вперше серед учасників – збірна України. Відбір до двадцятки пройшов Дмитро Олійник. Спочатку були тренування під керівництвом тренерок Олени Буряк та Олени Яновської. Потім – збори на Київщині. Потім ми всі приїхали в Конча-Заспу. Це був серпень місяць, всі були готові їхати, всі були заряджені. Там взагалі було два тренування в день. Дуже крута база, ну це олімпійська база, дуже круто. Тренера до нас приїжджали, або ми їздили там на стадіон, якщо треба. Там стадіону немає на самій базі. І тренувалися, і в один момент нам сказали, із-за коронавірусу змагання відміняється. Це вже останні дні тренування, і вже за два тижні ми мали вилітати в Америку. Змагання все ж відбулись в онлайн-режимі. Результат Дмитра Олійника – срібло з веслування на тренажері, за хвилину подолано 337 метрів та бронза з бігу. Я не знаю, як це описати. Ну, я до цього стільки йшов і скільки разів не получалося, і скільки разів хотів плюнути, і ну, якби просто собі займатися. Але коли ти щось робиш і якби повністю віддаюсь тренерам, і вроді би стоїмо на місці постійно. Я питаюсь, ну якісь, каже, чекай, треба тренуйся, все добре. І коли ти показуєш результати, він краще, ніж був минулий раз, то ну класно. І хочеться далі. І розумієш, що можна ще покращити. Дмитро Олійник – ветеран російсько-української війни. У 2014 році у складі 79-ї бригади брав участь в антитерористичній операції. Того ж року на висоті «Браво» був важко поранений. Потім лікування, реабілітація. Спортом почав займатися у 2017 році. Тепер, говорить, спорт займає 60% вільного часу. Це літо, це було 95%. Два тренування в день, постійне тренування. І я за це хочу подякувати своїй сім'ї, які мене просто підтримали в цій. У мене маленька донька, яка потребує уваги, і я їй приділяв дуже мало часу. І в мене жінка теж такі собі змагання проходила, тому що ну, дуже важко. Я тренуюся, вона вдома, все на ній, але результат того вартий був. Своїми результатами на змаганнях Warrior Games Дмитро задоволений. Зупинятись не збирається. Такий результат, який я показую, і я знаю, що він може покращитись, тому що з червня місяця займаюся з Оленою, і ми, як кожен зріз, кожні якісь там змагання, я покращую результат. І я знаю, що він ну, на слідуючий рік я там в призерах 99% побігу. А основний в мене все-таки гребля. До наступних змагань Warrior Games, які відбудуться у 2023 році, Дмитро Олійник планує тренуватись із миколаївською командою ветеранів «Гард» та брати участь в інших змаганнях. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.